Сьогодні Київ перейшов на електронні квитки в громадському транспорті, окрім маршруток. Паперові більше не продаватимуть. Електронні квитки доступні через мобільний додаток та картку «Київ цифровий», а також їх можна придбати в терміналах самообслуговування, мережі «Т-кіоск» і терміналах. QR-квитки також можна купити і в касах столичного метрополітену. У наземному транспорті вводиться посилений контроль. Штраф за несплачений проїзд становить 160 гривень.